Одна з доріг до вулиці, до Києгуменної. Вулиця до Києгуменної. Дві хаті. Ґрунтова доріжка. До 18 січня 2024 року ця вулиця мала назву Кагалимська. Доки Ставищенська селищна рада своїм рішенням на сесії не перейменувала вулицю Кагалимську на вулицю до Києгуменної. Письменниці, яка народилася 1904 року в Жашкові, а померла 1996 року в Нью-Йорку, Сполучені Штати Америки. Ще одна хата, третя. Четверта. Але нічийна. І асфальт. Вулиця до Києгуменної закінчується асфальтом і продовжується в полі. Хоч сюди, хоч ти.